Вироби з кераміки, картини маслом та вишивані рушники 14 вересня змогли побачити виноградівці. В історичному музеї Виноградова свої роботи презентувала художник-керамік Ольга Гал. Майстриня займається мистецтвом уже понад 20 років. За час творчості вона і малювала, і вишивала, і робила ляльки-мотанки, і займалася писанкарством. Та найбільше до душі митцю – саме кераміка. Коли я приїхала сюди після навчання, то… В принципі, не було наміру так займатися керамікою, тому що вже керамічний завод у нас пропав. Ну, прийшлося своїми силами відновлювати постачання себе глиною. Я беру, ви потім подивитеся, там є поклади глини, які копаються з родовища, я їх обробляю власноруч. І вже стосовно цього виробилася моя техніка використовувати різні кольори глини. Як запевняє директор музею, у них часто проводять подібні заходи. Хоч приміщення невелике, однак роботи талановитих місцевих авторів завжди прикрашають зали музею. Виставки в нашому музеї проводяться постійно, не завжди такого великого плану окремо, що персональна виставка. Проводяться практично до всіх історичних дат, пов'язаних з Виноградівщиною, Закарпаттям, Україною, але найбільше цікавість викликають, звичайно, виставки народних умільців, персональні виставки. Поціновувачів творчості Ольги Михайлівни зібралось чимало, адже її роботи надзвичайно цікаві і гарні. Та найголовніше – зроблені з любов'ю. Я ціню всі її витвори, але найбільше – кераміку. Я до цього часу купив декілька і тепер збираюся із цієї колекції закупити велику частину. Виставка триватиме місяць, тому у вас ще є час відвідати музей та побачити експонати на власні очі.